У Кропивницькому зі святом 8 березня привітали доньок, дружин та матерів військових, які загинули на Донбасі. Загалом у місті мешкає майже 70 родин, які втратили своїх захисників на фронті. Жінкам подарували букети квітів та сертифікати на парфумерію, а ще представили меморіальну військову збірку. Книга містить історії про полеглих на сході України армійців з Кіровоградщини. Великим накладом її планують видати у травні. Рідні загиблих кажуть, увагу держави до себе цінують. Але чекають більш рішучих кроків від влади для припинення війни на Донбасі. Коли знаєш, що про твого батька пам'ятають, це передається. Якби зараз в мене була така можливість, я б, напевно, в першу чергу подякувала б йому за всю ту ніжність та турботу, яку я постійно відчувала від нього, коли він був поруч зі мною. Я не хочу війни, я не хочу продовження цієї війни. Кожен день це життя чиєсь. Чиї здоров'я, скільки хлопців покалічених лежить, а йшли з здоровими людьми.